Їх професія – порятунок життів за будь-яких обставин. Сьогодні відзначають Всесвітній день екстреної медичної допомоги. У стінах Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф звучать привітання від заступника голови Полтавської обласної ради Олексія Чепурка. Хочу побажати, щоб ви той весь негатив, який іноді буває, бо є й позитив, і це добре, от щоб той негатив, який іноді буває, ви все-таки залишали. Ну, якщо не в цих стінах, то десь у туди, хай він в землю йде, а у вас залишається тільки натхнення, здоров'я, бажання і сила робити те, що ви робите. 34 роки рятує життя людей фельдшер виїзної бригади Олександр Міщенко. Сьогодні він один із нагороджених подякою Полтавської обласної ради. Надавати людям медичну допомогу, допомагати їм у горі, в їхніх бідах. Ну, і нести радість людям. Випадків за 34 роки було дуже багато, різних. Були і народження дітей, були і різні побутові ситуації. Близько 30 років працює фельдшером виїзної бригади Сергій Пінчук. Говорить, потрапив сюди випадково, завдяки сестрі. Тепер разом працюють і по сьогодні. Додає, з війною робота у швидкій змінилася. Наразі треба бути не просто лікарем, а ще й гарним психологом. Мабуть, сама найтяжча робота із переселенцями. Особливо з тими, хто втратив сім'ї, квартири. Дуже тяжко. Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф – один із найбільших закладів охорони здоров'я Полтавщини. Тут працює понад 1000 медиків, говорить його керівник Дмитро Лавренко. Сьогодні він теж один з нагороджених. Це такі окремо виділені люди, які мають високі показники в своїй безпосередній діяльності. Це ті люди, які виїздили на допомогу херсонським медикам. Це ті люди, які доволі часто були задіяні в медичних евакуаціях. Отримали нагороди і попрямували до своїх бригад рятувати життя далі.